А пам'ятаєш свій стрибок назад через голову? Усі просто казились. Я теж дивився і думав, що... Як він робить це? Ну, я не знаю, якось стрибав. Так отож. Ану, згадай. Я... Ні. Ні. Ти жартуєш. Ні за що. Ні. Що це? Ти про що, а? Золотий. Ні, припини. Наш орел. Слухай, не треба. Золотий. Ну, гаразд. Наш орел. Я не зупинюсь, доки не побачу золотого орлестриба. Ну, добре. Золотий. Люди, наш орел. Люди, усі заспокойтеся. Хочете золотий орлестриб? Зараз буде золотий орлестриб. Гацай, золотко. Боже. Тобі майже вдалося. Ану, орлятко, вставай. Тут підлогу воском натерли.